Доброго дня, дорогі друзі! Як завжди у вівторок на головному каналі Української столиці поради лікаря з Євгеном Симонцем. І як завжди ми говоримо про цікаві, актуальні, надзвичайно важливі для нашого суспільства медичні теми. Сьогодні не виключення. Сьогодні ми будемо говорити про вагітність, про ці складні, важкі, а іноді легкі і веселі 9 місяців фізіологічного стану жінки. Тож буде дуже цікаво, не перемикайте! Дякую, що залишаєтесь з нами. 223-09-71, код Києва 044. Ви можете долучатись до нашого ефіру. Ми працюємо в прямому ефірі. І ви можете саме зараз задати всі питання, які вас цікавлять. Бо в нас сьогодні в студії лікар-експерт, лікар-акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, завідуючий жіночою консультацією Київського міського пологового будинку номер 3 Сергій Миколайович Бакшеєв. Доброго ранку, Сергій Миколайович. Дякую, що ви з самого ранку завітали до нас. І зараз літо, тепло, слава Богу, закінчились дощі. І я маю надію, що нас слухає величезна кількість жінок, яким саме ви станете в пораді, яким саме ви дасте всю необхідну інформацію. А я маю надію, що нас дивляться і чоловіки, в родинах яких буде дитина, бо чоловік – це теж дуже великий фактор бажаної вагітності, емоційного стану, тому я чекаю дзвінки від чоловіків теж. Супер, чудово. Сергій Миколайович, вагітність, пологи – це типовий фізіологічний стан, і там десятки, сотні років ми жили, розвивалися, і не було фактично от такого величезного розвитку акушерства і гінекології, і що відбувається зараз. Скажіть, будь ласка, що змінилось за ці останні десятиріччя, бо ми настільки швидко розвиваємося, що іноді навіть моя матуся чи моя бабуся, даючи пораду дружині, вони вже відстали на неймовірну кількість часу і всі поради не актуальні. Розкажіть, будь ласка. Дуже гарне питання, і ми починаємо з того, що жінки народжували тисячоліття. І скільки існує людина, як тільки вона стала на дві ноги, тільки вона почала ходити, вона стала народжувати. І виникає питання, що за ці роки нічого не змінилося, і ми можемо народжувати так, як народжували наші бабусі, матусі, прабабусі, люди 200-300 років тому. Але світ змінюється, і ви бачите, в якому темпі життя ми живемо. І не змінилося кохання, не змінилися стосунки між людьми, але і фізіологічний стан, і поява деяких захворювань з часом, і от той темп, у якому сьогодні знаходиться сучасна жінка, і стан продуктів, вони змінилися, і тому пологи зараз проходять декілька по-іншому. Хоча ніхто не виключає того, що можна народжувати так, як народжували тисячі років тому. Ви говорите про те, що змінилась динаміка нашого суспільства, але мені здається, що найважливіше – змінилось наше оточення, змінився вплив зовнішнього середовища, ще різних факторів. Скажіть, будь ласка, як саме зміна навколишнього середовища впливає безпосередньо на перебігання вагітності, на плод? По-перше, це зміна наукового прогресу в медицині. І таким великим впливом і фактором є те, що ми сьогодні стаємо проти природного відбіру. Нужно сказати, що людина залишається такою ж твариною у кругобіті природи, як це було тисячі років тому. Але медична сфера, вона прогресує. Сьогодні ми лікуємо ті захворювання, які раніше не лікували. Сьогодні ми зберігаємо ті вагітності, які раніше закінчувалися викидним. Сьогодні ми маємо дуже велику і потужну допоміжну репродуктивну технологію. Сьогодні ми даємо вагітності тим жінкам, які з екстрагенітальною патологією, дуже важкою, з захворюваннями серця, діабетом, таке інше, раніше не могли завагітнити. Тому, звісно, ми маємо не тільки фізіологічний перебіг вагітності, а тут такий потужний дуже пласт нових станів, з якими раніше лікарі не стикалися, з якими раніше людство не стикалося.
Тому зараз не можна казати так, що кожна вагітна знаходиться у параметрі фізіологічної вагітності. Деякі вагітності спостерігаються інститутами ендокринної патології, педіатрії, акушерства, гінекології, екстрагенітальної патології, таке інше. Тому все це має вплив. Зовнішнє середовище таке ж має вплив, бо ми сьогодні потребуємо і потребляємо генетично модифіковані продукти харчування. Це теж змінює нашу систему. Сьогодні тютюнопаління, наприклад, така тема, яка під час вагітності є дискусійною у світі. Різні стани і, наприклад, алкоголь під час вагітності теж є проблемним питанням. Сергій Миколаївич, от раз ми доторкнулися до теми тютюнопаління, дуже часто чуєш такий вислів. Я палила до вагітності, я палила під час того, як завагітніла, і навіщо мені вже кидати? Скажіть, будь ласка, чи є сенс, от як врегулювати цей стан? Що ви кажете своїм пацієнткам, якщо вона палить і планує вагітність? Як ви знаєте, коригувати? А це питання, воно є дискусійним у світі, але його по-справжньому ніхто не знає. От я не можу сказати, що я знаю кількість вагітних, які палять у нашій жіночій консультації, да, які стоять на обліку, чи у Києві, чи в Україні. Це питання якось не дуже так вивчається з наукової точки зору, але можу сказати, що бажано до вагітності кинути палити. Ну, бажано. Але якщо... Якщо вже вона палить, але, то що? Але є такі жінки, і під час пологів це іноді виникає проблемним питанням, які не можуть кинути палити. Ми раджемо їм переходити на якісь більш легкі цигарки. Є системи електронного згорання табаку, які сьогодні є альтернативою цигаркам з тютюном. Тому що насамперед не тільки тютюн є шкідливим фактором, а є шкідливим фактором смоли, які згорають у цигарках, продукти згорання паперу цигаркового. І таким чином от електронні системи згорання табаку, вони є альтернативою і під час вагітності, бо вони зменшують ризик. Ніхто не може сказати, що є чи нема ризику від тютюну і чи буде це торкатися дитини чи ні. Сотні вагітних у світі сьогодні палить, і вони переходять на такі електронні системи тютюнопаління. Вейпінг там чи електронна вейпінг, цигарка, чи вони електронна, теж можуть? Да, є такий термін, який сьогодні вже розвивається у світі, IQOS Friendly for Pregnancy, тобто доброзичливість до електронних систем згорання табаку. І я вам можу сказати, що у деяких країнах, от там, де тютюнопаління є основою суспільства, да, де люди не можуть без тютюна і палять дуже багато. У пологових залах є спеціальні такі, як камери, де можна сісти і попалити. Бо в мене, наприклад, у тому році народжувала одна дівчина, яка палила буквально до пачки цигарок у день, і вона не могла, до речі, медичний працівник, от, і вона не могла кинути палити, і вона у пологовій залі підійшла і сказала, я не можу, дайте мені кудись вийти, бо я під час пологів, під час переїм не можу, от в мене є таке бажання палити. Тому ми не приділяємо уваги цій категорії жінок вагітних, але ж світ повинен крутитися округ вагітної жінки і її внутріутробної дитини. Все, що є у положництві, воно повинно покластися і на емоційний комфорт жінки у тому числі, і на медичне забезпечення дуже важливо у тому числі, але і комфорт у родині теж. І якщо ми маємо якусь категорію жінок, які палять, і тільки забобонами і заборонами
їх відсторонюємо від цього, це не буде комфортна вагітність теж. Дякую, Сергій Миколаївич. Я все ж таки всім вагітним і тим, хто планує народжувати, бажаю кинути палити. Навіть тим, хто не планує народжувати, все рівно кидайте палити. 223-09-71, код Києва 044. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Доброе утро. Доброе. Хотела спросить, у вас у меня дочке уже 40 лет будет вот в октябре месяце, и больше 10 лет она не может забеременеть. Два раза беременела, выкидыши получается. Обошли полностью все, и синева, и в роддоме анализы больше, чем нет, на 10 тысяч сдали. Врачи говорят, мы не знаем. Все хорошо, идеально по анализам. Отлично. Мы не знаем, что и что делать, я не знаю, как нам быть. Уже хочется наследника, уже возраст такой шел. Тим більше, вона у мене одна. Куди нам обратитися? Що ви там підскажете? Дякуємо за запитання, Сергій Миколаєвич. Мені відповідати українською? Як вам зручно? Или на русском? Якщо ви задаєте питання на русском языке, може бути, вам буде удобнее слушати відповідь на русском языке. Ви знаєте, проблема ж не в тому, що ваша дочка не може забеременіти. Проблема в тому, що ваша дочка не може дойти до срока, який заканчивается родами. І це несколько другая плоскость обследования. Если вот такие проблемы, несостоявшаяся беременность, возникает до 12 недель, это может быть иммунологические факторы невынашивания. В этом плане Киеву есть чем гордиться. Мы один из немногих городов Украины, который идет в ногу с европейской медициной в отношении иммунологии невынашивания. Вам надо сдать анализ на цитотоксичность натуральных киллеров, на НК-клетки. Можете обратиться в Институт педиатрии, акушерства и гинекологии, в отделение иммунологии Института педиатрии, акушерства и гинекологии, или подъехать в наш родильный дом, сдать этот анализ, и тогда можно планировать стратегию достижения беременности и стратегию вынашивания. Поэтому обязательно подходите в консультацию третьего родильного дома, мы вас проконсультируем и постараемся помочь. Сергій Миколаївич, дякую за відповідь, таку вичерпну, бо ви чітко сказали людині, куди йти. Або ПАГ, або жіноча консультація третього полового будинку. Тому що ми займаємося цим питанням вже давно, і я можу сказати, що у Києві ці обстеження проводяться на рівні сучасної медицини європейської і американської. І, на жаль, у інших містах нашої країни обстеження на цитотоксичність натуральних кілерів до цього часу не введено. Тільки це прерогатива київського положеництва, київської гінекології. Супер, дякую. Ви сказали перед телефонним дзвіночком, ви сказали таку річ, світ крутиться навколо вагітної та її майбутньої дитини, чи вже дитини, так? Ну, розкажіть, будь ласка, ширше про цей вислів. Що вкладаєте ви в це? Ну, я завжди це кажу, що світ повинен крутитися. Не завжди він крутиться. Світ повинен крутитися навколо вагітної жінки і внутріутробної дитини. До речі, я вважаю, що це є один з законів положництва, законів природи. Тому що вагітна жінка з першого триместру, з перших буквально тижнів вагітності, вона вже знаходиться в іншому стані. Ми можемо вимірювати гормони і казати, що це прогестероновий вплив на жінку, що прогестерон обумовлює таке оточення її, але вагітна жінка, вона знаходиться в іншому емоціональному стані, в іншому природному стані. Дитина з часом, під час вагітності, вона теж має великий вплив на вагітну жінку в її емоціях, в її комфортну і таке інше. Тому я завжди, коли до мене приходять, чи до нашої консультації приходять ставати на облік по вагітності, я завжди спілкуюсь з чоловіками, бо чоловіки не завжди сприймають це. Їх жінка змінюється під час вагітності, і вони не завжди акцентують на цьому питання. От прийшов чоловік додому, щось сказав, вона плаче, а він вважає, що він її обурив, що він щось сказав не те. А вона просто вагітна, просто треба її обійняти, приласкати, поцілувати, і тоді все буде добре. Також жінки вагітні, вони по шагам, по крокам повинні створювати округ себе зону комфорту. Оця зона комфорту під час вагітності – це дуже важливий фактор того, що вагітність прийде емоційно
класна, комфортна і гарна. Ну, наприклад, у першому триместрі є токсикоз вагітних. Да? Якщо жінці щось не подобається, відійдіть від цього. Якщо запах не подобається, якась їжа не подобається, треба це відсунути. А іноді з'являється те, що вона ніколи не їла, їй подобається дуже. Да, тоді треба це чуть до себе приблизити. І от такої зоні комфорту вона повинна пройти усю вагітність. Ви сказали на початку передачі, що до чоловіки додзвонюйтесь, бо багато чого цікавого. Додзвонюйтесь, так, да, бо це таке важливе питання. Я згадую свою дружину, яка, коли вона була вагітна, то вона згодом мені казала, в мене був такий перепад настрою, що я готова брати сокиру і рубати двері залізні, які в нас є. Не зрозуміло, що відбувається. Ну, слава Богу, що я лікар. Та? Я розумію, що є певні емоційні перепади під час вагітності, да, і ми якось намагалися. Я собі уявляю молоді сім'ї, які тільки починають жити, завагітніла дружина, і тут зовсім її ніби підмінили. У нас це декілька другої, і це прекрасно, бо просто це треба розуміти. Я завжди кажу, що ще є другий закон природи, що коли вагітна жінка в хаті, то рік іде за два. Бо для чоловіків це теж є іспит. Вони теж повинні розуміти, що вона повинна знаходитись у своєму середовищі. Да? Вагітність – це не неокортекс. От ми будемо казати про пологію, я скажу, що пологова діяльність, вона глибинна, вона на протязі тисячоліть створена, да, природою так, щоб вона відбувалася. Але ми сьогодні з вами знаходимося під впливом неокортексу. Неокортекс притаманний тільки людині. Ніякі тварини не мають неокортекса. Це наше суспільне життя. Це все, що ми бачимо по телебаченню, читаємо, спілкуємось, граємо, маємо різні гаджети. Це все розвиток неокортексу. І неокортекс, він не дуже гарно впливає під час вагітності і під час пологів. Тому і потрібно створювати цю зону комфорту. Світ повинен обертатися округ вагітної жінки і її внутріутробної дитини. І це повинні розуміти лікарі, бо є графік жіночої консультації, прийом вагітної з такого-то часу по таке. А вона під у цей час повинна спати. От її є бажання спати. Вона не хоче ходити на роботу. І це є нормально для вагітної. І ми повинні тоді видати якусь справку на легкий труд. Да? Чи, ну, покласти її одне стаціонар, хай вона не поробить, хай вона виспиться. Да? Бо ніхто не знає ті енергетичні затрати, які проходять її організм от зараз, під час, коли закладається якась чи інша система. Супер. Вагітних треба ставити на перше місце. Чудово. У соціумі. Дякую, Сергію Миколайовичу. Ми припинимось буквально на мить, а далі буде ще цікавіше. Залишайтесь на нашому каналі і не перемикайте. Вітаю тих глядачів, що щойно приєдналися до нас, і дякую тим, хто залишається з нами. Ми продовжуємо. Сьогодні у нас в ефірі Сергій Миколайович Бакшеєв, лікар-акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, завідуючий жіночою консультацією Київського міського пологового будинку номер 3. Вітаю ще раз вас. Вітаю. Сергій Миколайович, тож, якщо ви дозволите, продовжимо про вагітність, про ризики під час вагітності, перестороги, як їх запобігти цьому всьому. Скажіть, будь ласка, які зараз на сьогоднішній день найбільші проблеми у вагітність, враховуючи те, що Україна в тяжкому стані, є війна, є реформа медицини, є певні перетрубації, що найгірше в Києві? Ну, з організаційних питань, да, ви питаєте? Ну, стосується саме цього, так. Ну, насправді, акушери-гінекологи не дуже розуміють у нас у Києві, що в Україні проходить війна. Я не кажу про всіх, я кажу от таким загалом. І війна – це боль нашої країни. І я так вважаю, що ми повинні якось гуртовуватися біля цього питання, тому що є ще один закон у положництві, про який сьогодні мало хто каже, пологи під час війни повинні бути безкоштовними.
І оце питання, воно у Києві теж є проблемним питанням. Стосовно цього виникає інше питання – народжувати з черговою бригадою, да, у пологовому будинку, чи домовлятися з якимось лікарем. Може, ми до цього питання підійдемо більш детально, і так я скажу. Бо я вважаю, що сьогодні у Києві у пологових будинках можна не домовлятися з лікарями стосовно пологів, а спокійно народжувати з пологовими дежурними черговими бригадами. Бо рівень київського положництва сьогодні у чергових бригадах дуже високий. І оцей міф, що ми повинні домовитися з лікарем, щоб все було добре у наших пологах з нашою дитиною, це є міф положництва. Такого не існує. Все буде добре із чергової бригади. Це по-перше. По-друге, це міграція населення. І сьогодні ми маємо дуже багато родин і жінок, окремих і родин, які вагітні, які переїхали з інших міст України. І це стосується не тільки Луганська і Донецька, бо ці родини мають статус переселенців. Крима, да, в мене жінка з Крима, для мене це теж дуже анексія Крима, дуже болюче питання, бо там залишилися батьки, дедусь, бабуся моїх дітей, і це для нас теж дуже таке болісне питання. Але оця міграція населення є з окупованих територій, є міграція населення, яке приїжджає в Київ працювати, да, знімає квартири і все. І ці жінки приходять на облік у жіночу консультацію, має іншу прописку у паспорті там, якогось іншого міста. Що я можу сказати? По-перше, согласно нашим нормативним актам, вагітна жінка повинна спостерігатися по місту фактичного проживання. Тому, якщо ви прописані десь, а мешкаєте, ну, скажімо, на Борщагівці, там по проспекту Корольова чи на Потапова, знімаєте квартиру чи живете у ваших родичів, ви приходите до жіночої консультації по місту вашого мешкання. І ніхто не буде вам відмовляти у постановці на облік. Виникає інше питання, як ви знімаєте квартиру. Тому що от, я не знаю, як це питання підіймати, да, але в нас, в Україні, повинна теж формуватися культура окрема. І якщо хтось дає квартиру, він повинен бути оформлений як фізична особа-підприємець. До речі, в мене є квартира, яку я здаю, я вже 10 років маю ФОП. І з цього ФОПу я плачу податки у наше місто. І ці податки йдуть на, тільки на розвиток міста, але й на медицину в тому числі. Я вам можу сказати, що сьогодні не найгірше стан у медичній галузі нашого міста. І сьогодні не найгірші керівники, якщо мене не будуть ругати за цей вислів, які були, бо ми ж багато керівників ГОЗу пережили за час своєї роботи у нашому місті. До речі, наша консультація вперше за 20 років існування отримала ультразвуковий апарат експертного класу на нашу жіночу консультацію. Ми завжди дивились на УЗІ на такому старенькому апарату, там якийсь фонд нам колись придав. А от у цьому році ГОС нам виділив апарат. За бюджетні кошти апарат експертного класу. А ці бюджетні кошти, вони поповнюються в тому числі з таких ФОПів, із дач квартир і таке інше. Я чому піднімаю це питання? Тому що воно насправді дуже таке важке для серця. Бо приходять люди, кажуть, ми тут знімаємо квартиру, але ми знімаємо її у чорну, якщо ми підемо у ЖЕК, щоб нам дали якусь довідку, що ми мешкаємо по цьому адресу, по цій адресі, нас хазяїн виселить, тому візьміть нас на учет, бо ви не маєте права нам відмовляти, бо є стаття Конституції, і ви повинні, ви зобов'язані, таке інше, таке інше. Вагітна жінка повинна спостерігатися по місту фактичного проживання, але бажано, щоб ми мали якусь культуру, і ті люди, які здають квартири в місті Києві, ви ж здаєте їх не за маленькі гроші, будь ласка, оформлюйте ФОПи і платіть податки, які будуть йти на нашу медицину. Дякую, Сергій Миколаївич. Ми перервемося на мить, бо в нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, слухаємо вас.
зірвався телефонний дзвінок. Добре. Так. Прошу. Це по-перше. По-друге, сьогодні акушерство, положництво, гінекологія розвиваються дуже стрімкими темпами. І якщо раніше лікарі казали, в тебе 5 тижнів вагітності, будь ласка, доходь до 12-13 тижнів, і в 12-13 тижнів приходиться встановитися на облік. Я і зараз ще в Києві чую такі висліви, і спілкуюсь з такими вагітними, які прийшли там 4-5 тижнів з бажаною вагітністю, а потім їх відпустили до 12-го тижня. Шановні жінки, ви повинні знати, що сьогодні зовсім інші акценти спостерігання вагітності. У першому триместрі до 12-го тижня вагітності лікар при правильному обстеженні може до 70% спланувати течію вашої вагітності. Сьогодні оця піраміда, да, вона перевернулась. Якщо раніше ми у маленьких термінах бачили якісь маленькі прояви, а потім обстежувалося більше і більше, то сьогодні все навпаки. Сьогодні до 12-го тижня вас може обстежити ендокринолог. І я можу сказати, що американці, вони декілька років тому видали дуже гарне дослідження, яке показує, що при порушенні щитовидної залози у вагітних, якщо до 12 тижнів вагітності призначена правильна терапія, назначена правильна терапія, то IQ майбутньої дитини підвищується на 15-25%. І це можна зробити тільки до 12-го тижня. У нашій консультації на сьогоднішній день до 12-го тижня дуже багато виявляється вад розвитку плода, які раніше виявлялися на 17-18-19-20 тижнів. І ми встигаємо, ну, на жаль, перервати ці вагітності, відправити їх на генетичне консультування, на генетичну діагностику до 12-го тижня. Це зовсім інша маніпуляція, зовсім інша процедура і зовсім інший стан для родини, як, ну, от на такому терміні. Тому приходьте і ставайте на обліки. Якщо вам лікар каже, що давайте ми прийдемо через там 3-4 тижні, а, до речі, декілька років тому я сам це казав. І я, як лікар, теж прогресую, і наші лікарі прогресують в нашому пологовому будинку, бо парадигми змінюються 4-5 років, ми маємо вже зовсім інші дані і зовсім по-іншому працюємо. Якщо вам лікар каже, приходьте після 12-го тижня, підходьте до завідувача, підходьте до іншого лікаря, майте іншу думку, second mind, або друге мислення, да, друга консультація, друга думка. Це в медицині дуже теж є сучасним. І ставайте на облік, як тільки ви бажаєте. Супер. 223-09-71, код Києва 044. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Мене звуть Любов. Алло. Так, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Мене звуть Любов. У моєї дочки на 20-й неділі поставили низькоплацентарну вагітність. Є якісь особливості перебігу? І що нам треба, ну, чого нам треба опасатися, боятися, як нам далі бути? Дякую, пані Любов, за запитання. Сергій Миколайович. Пані Люба, ну, низька плацента – це низька плацентація, не плацентарна вагітність, а низька плацентація – це не є трагедія. Тому вам, по-перше, не потрібно плакати і робити з цього трагедію так, щоб ваші емоції, емоції вашої доньки, вони зробили щось жахливе перетікання цієї вагітності. Низька плацента – це плацента, яка доходить до шийки матки, до внутрішнього вічка. І насамперед ви повинні знати, що вам частіше повинна звертатися на обстеження, на огляди лікаря вашу жіночу консультацію. Робити ультразвукове дослідження, бо зараз тільки
Другий триместр, 20-21 тиждень вагітності. Плацента може ще піднятися. До речі, плацента сама нікуди не лізе і не піднімається, бо вона в, ну, так, мертво стоїть у матці, але мишці, да, м'язи матки, вони ростуть по-різному, і тоді плацента зміщується трохи вище від внутрішнього вічка. Тому просто вимірюйте шийку матки довжиною на УЗІ, приходьте на УЗІ там раз, два, три тижні до вашого лікаря і дивіться так, щоб не перевантажуватися, щоб не було загрози тонуса маточного, таке інше. Ваша донька повинна знаходитись у гарному настрої, гарно їсти, пити. Вже починаються рухи дитини, вона починає їх відчувати. Хай вона потрохи спілкується з дитиною, ставить якусь музику їй, щоб вона слухала. І я вважаю, що все підніметься, все буде добре. Сергій Миколаївич, а от ця ситуація, яка виникла, вона потребує ще якоїсь більш експертної оцінки? Вона не потребує. Ну, ми не знаємо, наскільки плацента низько знаходиться. Може, вона там знаходиться 2 сантиметри від внутрішнього вічка. А може вона і перекриває внутрішнє вічко. Тут така акушерська ситуація повинна вирішуватися більш детально. Але госпіталізації це не потребує. Якщо лікар не пише направлення і не госпіталізує, то, мабуть, це тобто, така звичайний низька лікар, акушер-гінеколог, районний, звичайний лікар, акушер-гінеколог і жіночої консультації, які має доступ до апарата УЗД, я хочу сказати, що от у нашій жіночій консультації в нас немає табу на УЗІ. В нас немає лікарів, які їх пускають у кабінет УЗІ, яких не пускають. Це є політика нашої адміністрації, що якщо лікар фаховий, якщо він може робити УЗД, він повинен робити це. Ну, от як я чашку взяв, пішов і зробив. І це не потребує яких коштів там з пацієнтів, не вимагають коштів там за УЗІ і таке інше. Але є ультразвукові експерти у пренатальній діагностиці, які працюють теж на апаратах експертного класу, але вони бачать вади розвитку більш, ніж інші лікарі. Тому іноді під час спостерігання виникає потреба консультування у експертів. Але от так під час прийому можна піти, подивитися на УЗІ, показати дитину, подивитися якісь там питання, які вас цікавлять, це є нормою. І це повинно бути нормою в нашому місті, бо у нас столиця і вже 21 століття, і лікарі повинні бути універсальними, вони повинні бути фаховими. Дякую, Сергій Миколаївич, за відповідь. Ми сьогодні популярні. 223-09-71, код Києва 044. Прошу дозвонюйтесь. У нас ще є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку, говоріть, ви в прямому ефірі. Не чує нас дозвонювач. Прошу. Скажіть, будь ласка, ми вже почали говорити про обстеження вагітних під час вагітності. Скажіть, будь ласка, а що треба обстежувати чоловіку і чи треба? Чоловік повинен здати флюорографію. Рівень туберкульозу в нашій країні – це теж є питання, але я вважаю це питання для іншої програми вашої. Тому флюорографію повинна зробити. Ну, якщо чоловік може піти зробити ВІЧ і РВ реакції, це теж буде гарно. Але це у стандарти не входить на сьогоднішній день, тому тільки флюорографія. До речі, флюорографія – це є те обстеження, яке регламентовано при пологах чоловіка, партнерських пологах так названих. А от стосовно обстеження жінок, тут виникає дуже багато питань, бо я дуже часто на форумах читаю, мені пише там у Фейсбуці, от ми прийшли до лікаря, він на 5 тисяч гривень нам написав у приватну лабораторію обстеження, а є стандарт, який безкоштовний, і це лікарі… А про лікарі... стандарт ми замить, бо в нас знову телефонний дзвіночок 223-09-71. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброе утро. Хотіла спросити вас, у дочки отрицательний резус-фактор, у мужа положительний, и больше 10 лет нет беременности, или на раннем сроке получается срыв. Влияет как-то резус-фактор на
беременность? Дякую за запитание. Резус-фактор на беременность, безусловно, влияет, потому что на самом деле нету положительного или отрицательного резуса. Это тоже такие забобоны, которые до сих пор пациенты не понимают. Есть наличие белка резус и его отсутствие в эритроцитах. Если белок резус есть в эритроцитах, это человек резус позитивный. Если белка этого резуса нет, он резус негативный. То есть нету положительного или отрицательного. Есть наличие или отсутствие. И вот тогда, если ребенок зачат резус положительный, у мамы начинают формироваться ответ иммунной системы. Иммунная система воспринимает вот эти 50% материала отца, этот положительный резус, как чужеродное, да, что-то в организме и начинает атаковать своими антителами. Правда, такие резус-конфликты проявляются позже, в более поздних сроках беременности. И поэтому, если у вашей дочки опять-таки возникают беременности, и они прерываются до 12 недель, пожалуйста, обследуйтесь на иммунологию невынашивания. Или поищите какие-то другие причины, но не резус. Резус вам будет важен после 20 недели. Есть резус отрицательные гамма-глобулины, препараты, которые вводятся и снижают вот эту реакцию иммунной системы. Это будет немножко позже. Подходите в нашу консультацию третьего родильного дома. Пожалуйста, мы вас проконсультируем. Наши врачи этим занимаются. Дякую, Сергію Миколаївичу. Якраз можна в доповнення. Медикаментозна терапія під час вагітності і медикаменти в пологах, якщо ви дозволите. Це теж питання, ми стосовно обстеження ще не розібрали з вами. Рамки передачі обмежені. До речі, ми повинні сказати, що пологи – це є природний процес. І людина народжує на протязі тисячоліть. І якщо пологи проходять нормально, це не потребує втручання медикаментів. Тому от зараз не потрібно писати медикаменти і збирати якісь кошики, йти до пологового залу, бо вони можуть бути непотрібні. Але цивілізація теж вносить свої корективи у положництво. І сьогодні ми маємо дві дуже великі стратегії у пологів. Перша стратегія – це ті глибинні пологи стародавньої системи, яка саме регулюється. До речі, жінка сама може вироблювати свій окситоцин. І це вперше показав відомий Мішель Оден, французька, зараз англійська, акушер-гінеколог, що жінка може вироблювати окситоцин, регулюється пологова діяльність так, як їй потрібно. Але для цього вона не повинна мати зв'язок з зовнішнім міром, світом, з зовнішнім світом. В неї повинен бути темний пологовий зал, в неї повинна бути відсутність телефонів, гаджетів, телевізорів, інтернетів. Повинна поруч знаходитися акушерка чи доула. Це в Києві теж дуже гарний такий напрямок розвитку доул цього мистецтва, допоміжниці у пологах, яка не буде заважати її народжувати. Може зайти чоловік, обняти, потім вийти, вона повинна поглинатися у себе. І тоді жінка, до речі, може ставати на четвереньки, вона може видавати якісь звуки, вона може щось таке робити, що притаманні нам, як тваринам. І вона дуже легко і гарно народжує. Це перше. Такий напрямок у положництві. Інший напрямок у положництві, коли пологова зала як космічний корабль. З апаратурою, з вайфаєм, з мебелью, з ванною, з душем. І тоді це тормозить неокортекс. Але це є соціальні пологи. І інші, і деякі родини, вони кажуть, ми бажаємо, щоб під час наших пологів ми спілкувалися з нашими родичами по інтернету, щоб мати і бабуся, які, от, до речі, там, в мене в Криму знаходяться, щоб вони бачили своє немовля і бачили, як жінка переносить пологи. І тоді потрібні деякі медикаменти. По-перше, це знеболення, бо всі ці фактори, вони оказують вплив на формування болю. І жінка тоді відчуває цю боль більше.
От. Тоді робиться епідуральна анестезія чи інші такі речі. Сергій Миколаївич, я знаю, що Мішель Оден, коли перше подорожував Україною, це для наших глядачів, розкажу, це відомий світовий акушер-гінеколог, який в 70-ті роки поставив ванну в родильний зал і перший вів термін взагалі партнерські пологи і так далі. Розкажіть, будь ласка, от, взагалі роди за Оденом, що це таке, бо величезна кількість наших глядачів про це вже знають. Ну от ці глибинні пологи з затемненим пологовим залом, з ванною у пологовому залі, з аромалампами, з без присутності медичного персоналу, доки все йде гаразд, і, там гарне серцебиття, і пологи йдуть своїм чином, без ускладнень. Це є пологи за Мішелем Оденом. До речі, зараз ми приймаємо участь у перекладі останньої книги Мішеля Одена «Чи потрібні нам акушерки» з англійської та української мови. Вона от буде, я маю надію, у 2018 році видана, і там дуже багато цікавих історичних і наукових моментів стосовно впливу сучасного положництва на народження, на стан дорослих людей. Мішель Оден в цьому є майстром, і він акумулював дуже велику базу дослідницьку. У Києві пологи за Оденом ще приймаються у 5-му пологовому будинку. Я маю надію, да. Сергій Миколаївич, що ви мене запросите на презентацію цієї книги. Дякую вам величезне за насичений, цікавий, важливий ефір. На жаль, ми не все встигли, але ми зустрінемось з вами наступного вівторка. Буде ще цікавіше, а з Сергієм Миколаївичем трохи пізніше я знову його запрошу. Надзвичайний ефір. Не хворійте. До побачення. Світ повинен обертатися округ вагітної жінки. Чудово.